грудні цього року виповниться рік з дня створення Лебединської об'єднаної громади. І цей рік очолює Лебединську громаду Олександр Бакликов. Щоправда, лебединці вже обирали його своїм предводителем ще у жовтні 2015 року. Тож двічі цікаво, як змінився і чим живе Лебедин сьогодні. Лебединського міського голову зустрічаємо біля міської ради, куди приходять зі зверненнями, скаргами, потребами жителі цієї величезної територіальної громади. Є в мене прийомні години, але ми завжди, і це заступники це знають, і всі знають, що якщо людина приїхала з якимись проблемами, то ми їх завжди приймаємо. Тобто міський голова завжди доступний для своїх громадян? Завжди, завжди. У нас немає такого, щоб людина прийшла і її. То якщо міський голова зайнятий, то хтось із заступників бере і по тим питанням, які є, намагається їх вирішити. Олександр Бакликов акцентує: влада має бути доступною, влада має працювати для людей. Тому всі служби Великої Лебединської громади переїхали до будівлі вже колишньої Лебединської райдержадміністрації. Людина, коли їй добре, їй влада не потрібна. Люди завжди звертаються тоді, коли у неї є якісь проблеми, які вони не можуть самостійно вирішити. І от коли людина звертається в міську раду, вона повинна тут, не виходячи з цього приміщення, отримати всі необхідні послуги. У розмові кілька разів звучить головна думка. Добре, що проявили мудрість і зберегли єдину Лебединську громаду у територіальних межах колишнього Лебединського району. Вона за кількістю одна з найбільших не тільки в Сумській області, а взагалі в Україні. Це 22 сільські ради об'єдналися. Це 165 тисяч гектар землі. Це близько 200 об'єктів, 125 населених пунктів. Це величезна громада. Ми хочемо, щоб наша Лебединська громада була єдиним цілим. І щоб кожен населений пункт, не тільки місто Лебедин, а щоб кожен населений пункт розвивався. Щоб там були школи, дитячі садочки. На жаль, вже багато позакривалися. Позакривалися медичні пункти, ФАПи позакривалися. Але ми вже в цьому році, навіть тільки створивши громади, ми вже в 2 населених пунктах відновили роботу медичних пунктів, які закрила центральна районна лікарня, ну, можливо, з метою економії. Ну, якщо громада така велика, то оці віддалені населені пункти, як ви налагодили транспортне сполучення? Чи вигідне воно і для перевізників, і для людей? Із транспортним сполученням у нас є певні проблеми. В цьому році наші відбулися тендери, і ми закупляємо 2 нових мікроавтобуса. І в першу чергу саме якраз для того, щоб налагодити транспортне сполучення в межах громади між населеними пунктами. Посада очільника громади – це життя в думках про роботу 24/7 без вихідних чи свят. Якщо не розрулюєш аварійну ситуацію, то збираєш нараду чи готуєшся до сесії. А найменша вільна хвилина можна поміркувати над проектами благоустрою рідного міста, говорить Олександр Бакликов. І показує нам 2 поки що ескізних проекти. Один проект – благоустрою міського парку імені Тараса Шевченка, інший – спортивно-патріотичний. Куточок десантника у робочому кабінеті, де засиджується до пізнього вечора, це для Олександра Бакликова глибоко особисте. Чисто емоційно. Воно мені надає підтримку, моральну підтримку. З дитинства мріяв стати офіцером-десантником. Проходив службу у 106-й Тульській десантній дивізії. У військовому квитку в мене чітко записано командир відділення розвідки Бакликов Олександр Миколайович. І тому це для мене згадка. Як про ті роки, дуже багато друзів залишилося з того часу, з багатьма з ними спілкуюся. І сьогодні це прапор десантних військ, вони зараз називають десантно-штурмові війська. І саме цей лозунг тих військ, це є лозунгом, з яким я йду по всьому житті. Ніхто, крім нас. Може, саме тому, що так багато разів відчував захват вільного лету в небі, Олександр Бакликов прагне сьогодні зробити рідний Лебедин максимально комфортним для життя. І переконаний, що в першу чергу якісними треба робити дороги Лебедина і всієї громади. Хоч ранок суботній ми йдемо по щойно укладеному зранку і ще гарячому асфальту на вулиці Героїв Майдану. Я прийшов на посаду, в нас по документам всі дороги були відремонтовані капітально. Отак от навіть, а самі знаєте, які в нас були дороги. Дороги були такі коліна ями і побілені бордюри. Все. По вокзальній вулиці там років 20 ніхто не їздив. Оце один із тих проєктів, які ми в цьому році можемо зробити. Це частина 40% вулиці Героїв Майдана. І так поступово ми йдемо. Це не будівництво велике до вас дійшло? Ні, це все наші комунальні кошти. Це міська рада. Це наші комунальні кошти. Більшість доріг ми зараз робимо виключно за комунальні гроші. Дає десь чи з обласного бюджету, чи з державного фонду додається дещо цю випросити. Ми тільки за. Але все-таки більшість робіт ми робимо зараз, і саме ця дорога робиться за кошти нашої громади. В рік у нас від 8 до 15 мільйонів ми ще в минулому моєму скликанні ми вкладали дороги. І в цьому році теж десь буде така сума. Але і сільські ради ми теж зараз не забуваємо. Я переконаний, що десь років 2-3 і в нас у місті будуть ідеальні дороги. Перша посада в громаді – це в першу чергу висока відповідальність за кожного жителя громади, за ефективність використання коштів громади. Це власні особисті принципи порядності – будувати свою роботу на цілком прозорих принципах. В Лебедині вже всі підрядники знають, що откатів не беруть, ніяких схем у нас немає. Це дає економію коштів для громади, які ми знову ж таки вкладемо в ті об'єкти, які робимо. В минулому році у нас була економія на тендері 37%. Це дуже багато. І ми знову ці кошти вкладаємо в ті самі дороги, або в освітлення, або в тротуари, вже як додаткові кошти. За рахунок економії коштів ми ще хочемо зробити вулицю Гастело від заправки, і там нафтозавод стоїть, і до повороту на круг. Це теж 40%. Це досить таки суттєва буде ділянка зроблена. Ми декілька років поспіль вже ремонтуємо. Я думаю, ще десь, можливо, рік, ну максимум два, і вже вся ця ділянка до військового містечка буде повністю нормальна дорога. І, крім того, ще планується зробити героїв Чорнобиля. Це хороший знак, якщо особу першого рівня громадяни можуть зупинити навіть на вулиці. Олександр Бакликов говорить, ніколи не будував стіни між собою і людьми. I love Лебедин. Це зроблено разом з громадою. І це про благоустрій. Один із міських парків у центрі Лебедина – це одне з найулюбленіших місць його жителів. Оце парк Полуботка, так званий. Тут колись були дошка пошани, потім атракціони, які вже багато років не працювали. І у 2018 році у молодіжної громадської організації виникла ідея, давайте, от в усіх містах є, в нас немає. Оголосили збір коштів і спочатку побудували ось оцей знак. Я люблю Лебедин. Англійськими буквами, щоб навіть для туристів, тому що в нас місто славиться своєю культурою, архітектурою дуже цікавою, старовинною. У 18-му році сюди вперше приїхав Іван Лозовий. Він колишній американець, в 90-му році відмовився від громадянства американського, прийняв українське громадянство. Тут одружився, тут його діти. І коли приїхав у Лебедин, ми з ним познайомилися, він каже, я хочу зробити щось для своєї батьківщини, щось гарне. Давайте, каже, я реконструюю частину оцього парку. Цей парк користується дуже великою популярністю, тут безкоштовний Wi-Fi, освітлення гарне. Майданчик будувався за кошти мецената, він повністю тут все. Полив, освітлення, оці альтанки. Все робилося за кошти Івана Лозового. І потім він його передав нам на його утримання, і тепер комбінат благоустрою утримує цю частину парка. В тому числі і дитячий майданчик, який вибудований був у цьому році. Добрий день! А можна вас зупинити на хвилинку? Ми оце приїхали подивитись, чим живе громада Лебедина. Ходимо з міським головою по місту, дивимося. А що ви скажете про Лебедин, про його роботу? Ми тільки за нього. Більше нема тут нікого, хто би мог, як сказати, на кого можна було б довірити наше місто. Що змінилося в Лебедині, поки от Олександр Миколайович у вас працює головою? Ну, дороги стали кращі. Ну, в принципі, за ці 6-7 рік, в принципі, змінилося багато що на краще. Тільки аби всі підтримували це, то, я думаю, було б ще краще. Ну, а не ставили палки в колеса. Для міського голови, мабуть, громада і є ця основа. Да? Якщо громада підтримує, то і в нього є ентузіазм щось робити, правильно? Однозначно, тільки спільно зусиллями з громадами ми щось зробимо. У вас бувають такі речі, щоб от організувати людей, щоб вони вийшли на якусь там справу, на якийсь проєкт? Чи це складно? Складно, але можливо, і ми це робимо. Ось нещодавно, буквально десь з місяць тому, проводили толоку в мікрорайоні на провулку Верстатників. Там зробили дорогу, і я кажу, ще ми перед тим вже домовлялися, що ось у вас буде робитися дорога, а довкола дуже багато проблем. Позаростало там, є проблеми з благоустроєм. Так, давайте вийдемо, це всі гуртом, я готовий разом з вами. Давайте вийдемо, проведемо цю толоку. Вийшли. Спочатку було декілька чоловік. Наші працівники виїхали, я виїхав, заступник мій виїхав. І декілька вийшло місцевих. Потім, коли побачили, що хтось вийшов, почали вже остальні підтягуватися, вже їм стало соромно. Ну, це роби, як я. Да. Це найголовніше, показати реально, приклад. Реально зібралося дуже багато людей, ми дуже багато зробили, люди самі кажуть, що за 40 років також ми ніколи тут не робилися. Хто не міг фізично працювати, вони організували невеличкий обід, там же сіли гуртом, пообідали по закінченню роботи, і все нормально. І домовилися, що будемо і далі це все діло продовжувати. Дитячий майданчик, дбайливо оновлений, став органічним продовженням ошатного парку Полуботка. Місто міняється і дуже в гарну сторону. Уже видно, що парк діткам є, де літом гулять. Міняються, ну, потроху робляться дороги, звісно, містами не повністю, але все одно частями робляться, вже приємно. Міняються определені здання. Реставрируються, делаются. Ну, потроху, да. Облагоражується місто, по чуть-чуть, звісно, тому що все зразу не зробиться, і це понятно, що це дуже багато всього. Ну, тим не менше, звісно, к лучшому. Де саме більше любите гуляти? От, особисто ви, ваша родина? Моя дочка обожає цей парк, вона б тут і жила. Вона мене протягала сюди ціле літо, і парк. Практично одночасно із реформуванням адміністративно-територіального устрою в Лебедині працювали й над реформою медицини. Велика громада зі значною кількістю сільського населення вимагає і доступної та якісної системи медичної допомоги людям. Із серпня цього року колишня Лебединська ЦРЛ юридично вже на балансі Лебединської громади. Людина найголовніше – це її здоров'я. Здоров'я, життя. І тому, розуміючи цю проблему, я все-таки хочу, ми це плануємо, щоб зробити нашу лікарню, щоб вона була як мінімум не гірша, ніж у Тростянці, не гірша, ніж у Гадячі. Однозначно підтримую медичну реформу. Да, є певні недоліки, але їх це в робочому порядку воно це вирішується, але головна суть цієї медичної реформи – наблизити медичні послуги для людей і до людей. Щоб медицина була біля людей. Я бачив, як медична реформа реалізовувалася в Мукачево, особисто їздив, брав своїх заступників, ми дивилися. Я бачив, їздив це у Гадячі, дивилися. Я бачив це, як Бова починав свою медичну реформу, коли тримав лікарню у Тростянці. От я хочу, щоб і наша медицина була на належному рівні, щоб люди не їхали нікуди там, ні в Київ, ні в Харків, ні за кордон, а лікувалися тут і могли отримувати якісні медичні послуги тут, на місці. Торкаємось і проблему ковіду та вакцинації. Міський голова Олександр Бакликов акцентує, і в цьому питанні влада має і невтомно роз'яснювати, і створити всі можливості, та показувати особистий приклад людям. Перше, ми почали з себе. От я, як міський голова, пройшов публічно під запис камери вакцинацію тут, у цій нашій центральній районній лікарні. Одну дозу, потім другу дозу вакцини отримав. Робимо рекламу, тому що я чудово розумію, і в принципі ми намагаємось пояснювати людям, що всі найстрашніші хвороби людства були подолані саме за рахунок вакцинації. Да, був певний острах на початку цієї хвороби, да, він ще існує і зараз. Але все-таки ми намагаємося людям донести і створити їм умови для того, щоб вони проводили вакцинацію. Мало того, ми навіть коли набрали певний список як своїх працівників, так і їхніх членів їхніх сімей на ті вакцини, які вони хотіли вакцинуватися, то ми у себе в міській раді, в депутатській кімнаті організували пункт вакцинації і в назначений час виїжджала виїзна бригада і проводила там вакцинування. На сьогоднішній день у нас в громаді 3 пункти вакцинації. Це тут ось в центральній районній лікарні і 2 по сільським радам. У Будилки і Штепівці. За першою освітою Олександр Бакликов – вчитель історії. Вбачає майбутнє будь-якої країни у її дітях. А програма розвитку шкільної освіти, як і розвитку спорту в Лебединській громаді, на рівних позиціях з усіма іншими планами. У школі №1, в №3 реконструювали харчоблоки. Ось цей, наприклад, був колись холодним ангаром. Раніше все це робилося за кошти батьків. Але от, щоб по Тетівську там частково батьки починали цю роботу, а ми вже потім долучилися в 16-17 роках. А по цій школі тут все було зроблено виключно за бюджетні кошти. Про цю відданість міського голови створенню умов для дітей нам розповідає і пані Валентина. Вже 9 років вона очолює педколектив школи номер 6. Розповідає, після створення територіальної громади школи отримують значно більше фінансів для свого розвитку. А це кращі санітарно-гігієнічні умови, утеплення будівель, оновлення навчальної бази, реконструкції внутрішніх шкільних мереж і багато іншого. Утеплення відбулося фасаду, повністю заміна стін, утеплення стін і віконних блоків. Також у нас є такі сходові марші, які також знаходяться з великими вікнами. Там також було утеплення як цеглою, так і заміна на пластику. Ну і велика проблема у нас була – це водовідведення, і каналізація, і туалети. То ми зробили повністю водовідведення і каналізацію як від їдальні, так і від основного корпусу. І також обладнані у нас на першому поверсі туалети для хлопчиків і дівчаток з рукомийниками. І у дівчаток, відповідно останніх вимог, у нас встановлений бойлер для подачі теплої води. Виділені кошти у нас із державної субвенції, де буде придбаний нам комп'ютерний клас із новими столами повністю для освітнього процесу наших діток. Якщо говорити про їдальню, то відповідно ХАСПу, який вже впроваджений, почав він роботу з 18-го року, і впровадження пішло також і по нашому місту, по району скрізь відбулося, то ми, наприклад, за останній рік, кінець 20-21 рік придбали новий холодильник, марміт придбаний, нова електроплита. Олександр Бакликов переконаний, у планах розвитку їх громади важливо залучати допомогу міжнародних фінансових інституцій, розвивати дружні зв'язки, вдячно приймати підтримку меценатів. Цього року на вулиці Сумській, дякуючи депутату Сумської обласної ради Віталію Калініченку, відкрили спортивний довгобуд. Заходимо й на міський стадіон Лебедина. Великі плани щодо благоустрою всього стадіону, щоб все працювало в комплексі. Мрія ж голови – повна реконструкція, але за будівельними нормами замало землі, щоб збудувати кілька виходів оновленого стадіону. Проте змінюватимуть спортивну арену в межах чинних будівельних норм і сучасних стандартів вигляду і функціоналу спортивних об'єктів. У 2006 чи 2007 роках тут було збудовано основу спортивного майданчика. Начебто збудовано. Тоді був такий проєкт, коли потрібно було зробити основу, а потім покриття і трибуни дали б через якісь спортивні організації. Зробили начебто, і так воно це скільки років стояло. Коли ми побачили, що у нас цих майданчиків не вистачає по місту, потреба є, а їх не вистачає. Один тільки в центрі був і все. Тому все-таки вирішили і зробили ще в 2017 чи 2018 році, зробили проєкт для того, щоб зробити реконструкцію того, що вже було. Тобто по-новому його зробити. Ну, в минулому році новообраний депутат Микола Задорожній обіцяв, що щось там в нього не вийшло з виділенням коштів на цей майданчик, а своїми ресурсами не могли потягнути. То на цей рік 940 тисяч виділив Микола Задорожній, депутат по нашому округу, який пройшов. І більше мільйона додали ми. Пройшли тендерні процедури і, як бачите, зараз це все підходить до завершення. Ми ж знову питаємо думки людей, у який бік змінилось їх життя з вдруге обраним міським головою Олександром Бакликовим. Чи можете ви мені розказати, як людині, яка не живе в Лебедині, наскільки в місті дійсно влада працює для людей, наскільки міський голова дбає про громаду, наскільки взагалі місто міняється? Я депутат 3 скликань. І буду при Троєну Анатолію Героївичу був депутатом, і при Бакликову Олександру Миколаївичу був теж, як казати, будемо казати, 2,5 рази. Зміни є. Це особисто, ну як вам казати, і дороги робляться, техніка закупилася при Олександру Миколаївичу. У мене ще 2 неповнолітніх дітей. В школу, коли ходили, значить, прийшов Олександр Миколаївич, не стали ми здавати на школи гроші. здавали, при тій попередній владі здавали, при цей запретив, почав виділяти гроші на дитячі садки, на школи, каналізацію доробив, там, що зараз вже нечистоти не падають у річку Вільшанку, зробив і це він зробив. Що ще таке? Тоді там по водоканалу там теж і техніку закупив, комбінат благоустрою теж, я так не можу зараз перерахувати, скільки це техніки, штук 4-5, мабуть, один із техніки купили. Так що є зміни і такі, як. Для мене це нормально і радісно. Це їдеш по Лебедину, я на своїй машині їздив, я коли її купив, я за сезон, за літній поміняв 3 подшипники на колесах. Дороги поробив, Олександр Миколаївич, я ні одного не поміняв, це їжджу, це вже 3-й рік не міняю, так що слава Богу, я кажу, що таке. Так що є зміни. У затишному парку імені українського гетьмана Павла Полуботка ми говоримо з міським головою Лебедина про найскладніші питання життя громади. Плани по розвитку, це і благоустрій, це і ремонти, це і дороги, це і лікарні, це дуже багато роботи, якщо говорити про життя міста, а тим більше цілої громади. Основа всього цього, за рахунок чого формується бюджет Лебединської громади. Добробут громади залежить від економіки. І якщо починався наш бюджет в цьому році десь із 305 мільйонів, то, я думаю, на завершення буде десь під 350 мільйонів. За рахунок чого це все формується, на жаль, ті підприємства, які колись існували в Лебедині, це і молокозавод, це і завод поршневих кілець, і кроватний завод, це і фабрика пластмасової фурнітури, експериментальний завод. Практично всі ці підприємства зруйновані. В 90-ті роки їх продали, але на їхньому місці з'явилися нові підприємства або власники змінилися. І саме якраз за рахунок цих підприємств формується бюджет громади. Мотор Січ, Укртранспневматика, змінилися власники, швейна фабрика, які почали вкладувати кошти в розвиток своїх підприємств. Це робочі місця, це сплата податків. І ми зараз ще з 15-го року почали з того, що ми почали звертатися до всіх, щоб саме якраз ПДФО сплачувалося тут, тому що тут жителі живуть, працюють, і для них потрібно створювати певні блага якраз саме за рахунок податків. Левова частка доходу бюджету – це якраз є малі підприємці, які, створивши свій невеличкий бізнес, сімейний більшості бізнес, але вони теж дуже багато дають надходжень до бюджету громади. І саме за рахунок цього громада, і ми працювали в місті в попередньому скликанні моєму 5 років, а зараз це ми експонуємо на всю громаду. І от саме це якраз стало для міста основою його добробуту. Сьогодні у нас додався ще інший ресурс – це земля. Сьогодні 22 сільські ради, 125 населених пунктів – це загалом майже 165 тисяч гектар землі. Це величезний ресурс. І там якраз і прозвучало, що як підтвердження наших дій, які ми вже почали робити, що саме якраз за рахунок інвентаризації дасть можливість додаткових надходжень до громади. З якими думками, з якими намірами, з якими мріями і планами ви йшли у 2015 році на цю роботу? Ви вже побачили зсередини, що це не мед, вдруге балотувались. Тобто, наскільки змінився Олександр Бакликов, починаючи з 2015-го, з тими мріями і з тим, що от сьогодні? Моє головне завдання було і залишається. Я хочу повернути людям довіру до влади. От коли буде довіра людей до влади, тоді набагато більше можна зробити. Коли люди не будуть боятися, що керівник громади чи його підлеглі будуть красти, коли вони будуть бачити, коли у нас бюджет, а у нас сьогодні все прозоро, у нас прозоро проводяться тендери, у нас прозоро бюджет викладається, у нас всі рішення викладаються на сайті міської ради. Ми намагаємося показувати, що ми вже зробили. І от саме якраз, я думаю, що мені і вдалося, хоча б на ті 40%, що за мене проголосували, людям повернути довіру до влади. Тому що порівняно з 15-м роком я вдвічі підвищив кількість голосів, які за мене проголосували. Якраз на зустрічах із людьми вони і говорили, ми побачили вашу роботу за 5 років, ми хочемо, щоб ви це продовжували. Так, це робота своєрідна, але це можливо. От якщо кожного дня по чуть-чуть робити щось корисне для громади, тоді буде сталий розвиток. І дуже просто. Перше, працювати і не красти. Це не моє місто, це наша громада, яка повинна розвиватися. І від того, як ми будемо всі працювати, так буде жити і розвиватися громада. Сьогодні громада працює, живе, планів дуже багато і переконаний, що саме якраз збереження такої великої громади матиме у подальшому дуже-дуже гарні наслідки.